20:40 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Військові резервісти з 4 областей проходять навчання у Кам'янці-Подільському. Як поводитися під час зимової риболовлі на водоймах, розповіли фахівці Головного управління надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Військові резервісти з 4 областей проходять навчання на базі 201-го навчального центру Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України, що у Кам'янці-Подільському. Підготовка відбувається за 3 напрямками. Навчання розпочалось 4 грудня та триватиме до 24-го. Як відбувається підготовка резервістів, бачила моя колега Тетяна Ворожцова. Машина, штативо, яку ми перед цим розбирали, яка заганяється на мост, це є зосереджений заряд. Дмитро Бадуля, курсант Національної академії сухопутник військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, та стажер 201-го навчального центру Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України. Сюди прибув викладати вибухову справу. Каже, його слухачі – військовослужбовці, які були в АТО. У нас група, на якій ми прибули, взагалі відмінників, тому що повністю добре знаємо вибухову справу «Інцидентне загородження». Зараз намагаємося в ролі викладачів довести їм дану інформацію. Зараз, наприклад, сьогодні ми ставимо тему вибухової справи. І мої перші враження про оперативний резерв, який прибув, досить добрий. Дуже багато людей, яким це цікаво, які це потребують. І досить приємно з ними взагалі займатися. Резервіст Андрій Слободян родом з Хмельниччини. Каже, такі навчання проходить вперше. Нову спеціальність можна вивчити. Я був по спеціальності старший стрілець. Зараз можу навчитися щось підірвати. Може пригодиться колись. Нас сюди забрали люди, хто був раніше танкістом, хто був підводником, хто був у штурмовій групі. Тут усіх потрібно тільки перекваліфіковувати, як на сапери, сапери-розвідчика. Люди, які вже проходили раніше мобілізацію, вони, як сказати, мобілізувалися по інших військових навчаннях проводили, по інших підрозділах. Людей заново починають вчити не по їхній професії. Учать усе заново, непривично все. Тернополянин Ігор Смутко брав участь у бойових діях на сході країни під час першої хвилі мобілізації. Після завершення навчання планує повернутися до звичної роботи. У зв'язку з військовим станом це немає нічого страшного, ніхто нікого не забирає на фронт. Навчання проводиться тільки на 20 днів. І всі потім благополучно повертаються додому. Якщо, як кажуть, будуть якісь зміни в гіршу сторону, ніж зараз, то по першому дзвінку, як кажуть, то стане в стрій. Від теоретичних занять переходять до практичних. У центрі військовослужбовці вивчають інженерну землерийну техніку. Резервісти будуть вивчати саму техніку, тобто її призначення, загальну будову, технічні характеристики, для чого вона призначена по бойовим умовам, для чого вона буде виконувати які завдання в бойових умовах. І також конкретно вже на місці в складі екіпажів будуть практично відпрацьовувати реальні завдання. На полігоні. Командир військової частини 201-го навчального центру Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України Василь Світак каже, на навчання прибули запасники з Закарпаття, Тернопільщини, Рівненщини та Хмельниччини. Резервісти навчають за 3 спеціальностями, які визначили у Міністерстві оборони. З Хмельницької області до нас прибуло до 50 чоловік. Найбільша увага буде звертатися на їх практичні дії, навички, щоб в подальшому люди, які будуть використовуватися по цих спеціальностях, могли вільно володіти і виконувати свої обов'язки безпосередньо на місцевості. По завершенню навчання з ними проводиться контрольний зріз знань. Вони будуть оцінені, їм буде військовий квиток вписано те, що вони тут нас вивчили, по якій спеціальності ми готувалися, і будуть відправлені знову ж таки військкомати. Навчання на базі 201-го навчального центру Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України триватимуть до 24 грудня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Прапор Військово-морських сил Збройних сил України відсьогодні майорить на будинку Хмельницької міської ради. Про це повідомила керуюча справами виконавчого комітету міськради Юлія Сабій. Так міська влада вирішила підтримати полонених українських моряків. Ми зробили такий крок для того, щоб показати громаді міста, що місцеве самоврядування міста Хмельницького разом йде з тими людьми, які боронять нашу країну. Тому що
12 тисяч загиблих на цій війні, багато ув'язнених, полонених, вони є в наших серцях, і ми разом з громадою, ми разом з народом, тому цей прапор у нас є. Перший прапор військово-морських сил Збройних сил України підняли біля будівлі міської ради Одеси. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Українських військових взяли в полон. Серед них 21-річний шепетівчанин Сергій Цибізов. Як поводитися під час зимової риболовлі на водоймах, сьогодні розповідали фахівці Головного управління надзвичайних ситуацій Хмельницької області. Для цього пішли з агітками до рибалок, котрі вийшли на щойно вкритий кригою Південний Буг. За локацію обрали Хмельницький міський пляж. Про основні практичні правила поведінки на льоду дізнавалась моя колега Олександра Карпунець. Микола Мідяник – рибалка із 40-річним стажем. Каже, зимова риболовля – справа усього життя. Тому природні умови ніколи не були на заваді. Додає, найбільш небезпечною крига є навесні, коли усе починає танути. Весною заходили на льод. Навесні заходили на лід, а потім не змогли вийти на берег. Тому що під берегом лід тане швидше, і вже шукаємо десь дошки, щоб вийти на берег. Підтримує колегу і Роман Ставісюк. Рибалка розповідає, завдяки багаторічному досвіду про основні правила поведінки на кризі знає добре. За його словами, має власний засіб перевірки льоду. У мене засіб один єдиний – це пішня, і перед собою я її пробую льод. Якщо за першим ударом зразу пробивається льод, краще не йти. Другий, третій раз – це ще подумати. Якщо четвертий, п'ятий раз вже можна йти. Начальник сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю управління Державної служби із надзвичайних ситуацій в області Олександр Гулько каже, під час зимової ловлі риби забороняється збиратися на льоду великими групами в одному місці та вживати алкогольні напої. Також робити лунки для риболовлі на близькій одна від одного відстані. На теренах Хмельницької області налічується понад 1500 ставків, а також 200, понад 200 великих та середніх річок. Протяжність кожної якої становить більше 10 кілометрів. Всі вони зараз вкриті тонкою кригою і багато любителів зимової риболовлі, як ми бачимо, виходить на лід, нехтуючи правилами власної безпеки, наражаючи себе на небезпеку. Працівники служби порятунку вручили рибалкам тематичні листівки з основними правилами безпечної поведінки на льоду та розповіли, як правильно допомогти людині, яка опинилася у холодній воді. На сьогоднішній день крига досить тонка, в зв'язку з тим, що температура повітря коливається від плюса до мінуса. І тому закликаємо громадян, мешканців міста бути обережними і в разі не виходити на кригу. І якщо вже сталася якась така надзвичайна подія, то негайно телефонувати до служби порятунку 101. Олександра Карпунець, Іван Мовчан, новини Поділляцентр. Далі короткий огляд другої частини випуску. В обласному центрі презентували проект, який дозволить перетворити вулиці обласного центру на розумні. Виставку «Лінія фронту. Рік 2018» відкрили у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. 142 стаціонарних пункти обігріву створили на Хмельниччині. Про це розповів начальник відділу управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Віктор Овідько. За його словами, в разі різкого зниження температури повітря нижче позначки 10 градусів морозу цілодобово надаватимуть допомогу. Стаціонарні пункти обігріву розгорнуті в усіх містах та райцентрах Хмельниччини. Вони розміщені в приміщеннях навчальних закладів, медичних закладів, закладів соціальної освіти, в приміщеннях автовокзалів, залізничних станцій. Адреси розташування стаціонарних пунктів обігріву можна дізнатись на сайтах обласної та районних державних адміністрацій області. Також в області для реагування на можливі надзвичайні ситуації в зимовий період створено і підготовлено до роботи 20 мобільних пунктів обігріву. Це практично в кожному районі по одному. До них використовуються як сили засоби місцевих органів виконавчої влади, так і головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. У разі ускладнення дорожньої обстановки, ускладнення
проїзду, ну, случається таке, і затори, і все. От, для того, щоб надати людям допомогу в місцях, де немає ніяких, так сказати, будівель, от, ми розгортаємо пункти обігріва в місцях скупчення транспорту, в місцях відстою транспорту, який буде очікувати, поки дорожні служби наведуть порядок на дороги. От, створені ці 12 пунктів, вони, 20 пунктів, вони готові до роботи і по команді будуть розгортатися в місцях, визначених розпорядженням голови адміністрації. За словами Віктора Овідька, найпроблемніші ділянки доріг неподалік села Головчинці Летичівського району, так звана ділянка Тещин-Язик неподалік Кам'янця-Подільського, перехрестя на під'їзді до Старокостянтинівського та Шепетівського районів. На кожному пункті обігріву працюватиме 2-3 людини. В разі потреби залучатимуть додаткові ресурси. Лінія фронту рік 2018. Виставку із такою назвою відкрили у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Ця експозиція представлена в Україні вперше, каже директор закладу Віталій Савін. Автор світлин – військовий кореспондент Андрій Дубчак. На відкритті виставки побувала Вікторія Зелінська. Сьогодні в музеї-студії фотомистецтв представлено 60 світлин, кожна з яких має свою історію. Ну, от Олександр, да, під час нашого відвідання терикона під містом Золоте. Ми залізли вночі на терикон, ночували у маленькій такій бліндажі землянці, нічого не відбувалося. Зранку ми лягли поспати, там прокинулись, почали там щось жартувати, розмовляти між собою. І от після цієї фотографії, через буквально там декілька секунд, прильот розривної кулі мішки коло нас, стріляв ворожий снайпер. Тоді нікого не поранило, всім пощастило. Але через тиждень буквально Олександр отримав дуже важке поранення. Куля 7,62 снайпера потрапила йому під чолом. Значить, він досі проходить реабілітацію. Всього фотограф зробив 1000 знімків, каже. З усієї кількості обрав 60. Через емоції людей я можу розповісти історії або історію конкретної події, наприклад, як бій у Південному. Тут фактично всі вони тільки про це розповідають. Або про життя та побут там 10-ї бригади. Андрій Дубчак додає, на знімках показано 35-ту окрему бригаду морської піхоти у Широкино та Водяному, 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду Едельвейсе та фото з передової за 2018 рік. Відвідувач фотовиставки Анатолій Іванов каже, його вразили не лише світлини, а й сама атмосфера в залі. Ну, тут немає таких... моментів бойових дій, але це зовсім не обов'язково, тому що війна – це річ надто ризикована, особливо для фотокореспондента. Не обов'язково показувати прямі бої. Достатньо показати, що відбувалося до та після. За словами директора Хмельницького музею студії фотомистецтва Віталія Савіна, виставка представлена в Україні вперше. Не тільки в цьому музеї, а взагалі ця виставка представлена перший раз в Україні. Ці роботи були спеціально надруковані для експонування в нашому музеї. Відвідати виставку можна до 12 січня. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Побачимось!